Смертельне ДТП. 1 травня близько 21 години на перехресті вулиць Пушкіна та Симона Петлюри стався наїзд. Іноземець на автомобілі «Opel Vectra» збив жінку. Від отриманих травм остання померла в кареті швидкої медичної допомоги. Зараз особа жінки встановлюється, поліція відкрила кримінальне провадження і стосовно порушень правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. І зараз в рамках кримінального провадження проводить слідчі дії, встановлює особу жінки.